На Волині у селі Колодяжне сталося ДТП. 46-річний ковальчанин, керуючи мотоциклом Ліфан, зіткнувся із автомобілем «Сеат» під керуванням 31-річного жителя району. Як повідомили у поліції, аварія сталася 18 травня. Внаслідок автопригоди водій та 25-річний пасажир мотоцикла отримали тілесні ушкодження. Водія мотоцикла госпіталізували до лікарні. Транспортні засоби вилучили попередньо. На момент вчинення ДТП водії були тверезі.